Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про життя Нововолинської громади, адже у мене в гостях Борис Карпос, нововолинський міський голова. Вітаю вас у студії. Вітаю вас, Богдане, вітаю всіх телеглядачів 12-го каналу. Сьогодні поговоримо з вами про життя громади, зокрема про те, чому міжнародна організація віднесла її до непрозорих, і про те, як буде розвиватися нова система оплати за транспорт у Нововолинську, адже тепер вона буде безготівковою. Втім, почну із справ насущних, так би мовити, тому що усі громади на Волині, усі громадяни, в принципі, України зараз роблять дуже багато для того, аби допомогти військовим, допомогти територіальній обороні, аби вони мали усе необхідне для оборони нашої країни загалом. Допомагають і в Нововолинську. Як це ви організували в себе в громаді? Чи є, можливо, якісь постійні внески добровільні від працівників міської ради чи щось подібне? Насправді дуже багато у нас є різних волонтерських рухів. Ми допомагаємо, спілкуємося з ними постійно в діалозі. У нас відбувається там що місячні зустрічі для того, щоб синхронізувати якби їхні потреби, наше бачення, нашу допомогу. Уже більше 7 мільйонів гривень було витрачено на допомогу армії. Це стільки, ну, за перших 4 місяці, стільки, скільки за весь рік минулий. Це саме з міського бюджету? Це з міського бюджету, так, кошти. І, здається, вони вже всі, майже всі використані. Я думаю, що протягом травня ми теж вже по запитах всіх, які надходять нас, від 14-ї бригади, від 100-ї бригади, від ЗРП, від інших там дуже багато різних інституцій, військових формувань, яким ми допомагаємо, ТРО, значить ДФТГ, прикордонники, тобто намагаємося всім приділити увагу і через волонтерів або особисто передаємо. Також є ініціатива, пов'язана з збором коштів працівників органів місцевого самоврядування. Ми звітуємося, я особисто звітуюсь перед ними. Ми передали вже близько 10 автомобілів різних, різної іншої допомоги, дуже важливої, там від квадрокоптерів до інших речей. Так само, час від часу буваю там, їжджу до хлопців для того, щоб теж підтримати і нововолинців, які зараз воюють. За останній час приблизно вже передали допомоги на понад 3,5 мільйони гривень. Це здебільшого автомобілі, так, якщо я не помиляюся, були ось такі дороговартісні речі. Насправді ми там будемо розрізняти, тобто те, що закуповується за кошти міського бюджету, це квадрокоптери, це прилади нічного бачення, це тепловізійні там камери, інші речі. Те, що необхідно зараз, тому що наш, ну, так званий наш 55-й батальйон, він зараз на Лиманському напрямку виконує бойові розпорядження, і дуже багато, ну, якби нових запитів підійшло. Ми намагалися максимально швидко відреагувати, тобто все те, що було закладено в попередній раз на позачерговій сесії, ми вже передали. Так, це перший раз, бо я завіз на 2,5 мільйона, і от буквально ми на цьому тижні передали те, що дійшло вже безпосередньо по закупівлях, ще на 1,2 мільйона. На сьогодні в процесі закупівля на 6 мільйонів, це кошти платників податків, які надійшли в Володимирську громаду, вони нам субвенцію передали, тому що по бюджетному кодексу в нас знаходиться цей батальйон, і ми маємо право використовувати ці кошти. Тобто на сьогоднішній день на 6 мільйонів ми здійснюємо пошук і закупівлю теж приладів нічного бачення, тепловізорів, квадрокоптерів, інших речей, які є по запиту, надійшли від 100-ї бригади. Чи є допомога міжнародна? Тому що зовсім нещодавно, наскільки мені відомо, в Нововолинська з'явилися нові міста-побратими, зокрема в Німеччині. Є ця допомога, вона використовується в основному для гуманітарних потреб, тобто для мешканців міста,
в нас є ініціатива Новолинськ Хелп, інші ініціативи, з якими ми співпрацюємо, ми через них якби допомагаємо і внутрішньо переміщеним особам, і людям, які потрапили в складні життєві обставини. Ну, також є інший рівень, наприклад, це спецавтомобілі. Ми отримали більше 10 таких спецавтомобілів, один з них передали в Ізюм, зараз теж готується. Буквально вчора мій заступник був в Польщі, і ще один передали, ще одну пожежну машину, автобус типу гармошка такий, якби з двох цих. В нас є ідея, звичайно, цей автобус пустити на набух, тобто на дачі для от. Ну, ми зараз шукаємо для того, щоб це здійснити, ми шукаємо зараз ще один, бо один в рейс ми не можемо пустити, треба мінімум два, краще три. Тобто зараз інтенсивний діалог іде з нашими партнерами, різними абсолютно, в тому числі з містом Луцьком, для того, щоб можна було десь реалізувати цю ідею. Угу. І от, власне, ви вже самі почали говорити про проблему гуманітарну, це безпосередньо пов'язано із тимчасово переміщеними особами, які, зокрема, проживають і в Нововолинську. Власне, сам Нововолинськ потрапив у перелік міст, де будуватимуть житло для родин переселенців, і Євросоюз виділив на цю програму 7 мільйонів 100 тисяч євро. За ці кошти зведутимуть багатоквартирні будинки. На якому етапі нині цей проект? Тому що бачив у соцмережах, що ви вже оглядали ділянку, де мали би бути ці будинки. Для Новолинська це нова історія, співпраця з НЕФКО. НЕФКО раніше працювало з великими містами. Нам вдалося потрапити разом з Нововолинськ, разом з Івано-Франківськом, Тернополем і Хмельницьким. Відповідно, це новий досвід для нас. На сьогодні на етапі підписання грантової угоди. Ми отримали лист гарантію. Зараз буквально от в ці дні, вчора в нас була нарада по питанню якраз деяких пунктів грантової угоди, які з нашого боку дискусійні. Це документ там на 75 сторінок тексту англійської і української мови, і ми хочемо все чітко вичитати. Спілкуємося з нашими колегами з інших міст. Орієнтовно, вони планують в травні, що будуть уже оголошені тендера на проектну організацію, тобто яка буде проєктувати. Я думаю, якщо все добре, то за 2 місяці будуть оголошені тись уже тендера на підрядну організацію. Враховуючи, що це міжнародні закупівлі будуть, то це ще 2 місяці. Тобто рахуємо з 1.05 плюс 4, з 1.09 можна обережно говорити про початок якихось рухів там, якби на місці. Тобто орієнтовно вересень 23. Ну, це, знаєте, гіпотеза. Дуже приблизна. Да, дуже приблизна гіпотеза. Ну, що радує насправді, що коли вже підписана грантова угода, то можна говорити про те, що цей проект може буде реалізований в місті Нововолинську. Чи не доведеться докладати додатково гроші, можливо, з бюджету? Згідно грантової угоди, там передбачені співучасть, і ми будемо, я думаю, на якомусь етапі здійснювати дофінансування. Це не проблема. Власне, про бюджет Нововолинська на 2023 рік. Він складає 444 мільйони 976 тисяч. Власні кошти із них – це понад 64%. Дотації ви плануєте отримати близько 14%. І субвенції майже 22%. Так. Чи вдасться виконати, на ваш погляд, цього року бюджет? Дивіться, ну, якщо все добре і тим темпом, яким йдуть зараз роботи, я переконаний, що це вдасться. По-перше, ми дуже велику увагу приділяємо розвитку малому середньому бізнесу і релокованим підприємствам. У нас залишається на сьогодні 10 підприємств, які в стадії, або вже вони переїхали і працюють, або на початкових стадіях, бо це, ну, не така проста історія. На початкових етапах це, звичайно, переїхали там кафе, там якийсь текстиль, все. Потужніші підприємства на сьогоднішній день, вони в процесі якраз налагодження виробництва. Їм потрібен час, дороговартісне обладнання. Я буду інформувати громаду, тому що є там в багатьох місцях
місцях Нововолинська, вони локалізувалися. Щодо самого бюджету, я щоденно моніторю питання надходжень. В принципі, в нас є позитивна динаміка. В нас єдина проблема виникає тільки з освітньою субвенцією, тому що 12 мільйонів гривень держава нам не додала в цей час, і це проблема. Але я хочу запевнити всіх освітян, що обов'язково ми її вирішимо, тому що я постійно, як член правління асоціації міста Нововолинськ, член правління асоціації міст України, ми піднімаю це питання, в п'ятницю знову буду в Києві, і теж будемо добиватися. Однозначно всі педагоги отримають абсолютно всі виплати, які їм потрібні. Це питання буде закрите 100%. Всі інші платежі, заробітні плати, виплати, все ми виконуємо, якщо не буде форс-мажорів, звичайно. От. Але я бачу позитивну динаміку, і ми будемо ще додатково, я думаю, допомагати і вкладати кошти і в благоустрій, і в дороги, і в допомогу армії. Безпосередньо про релоковані ще підприємства. Нещодавно в Нововолинську відкрився і технологічний парк, тобто вже безпосередньо, де мали би знаходитися ці підприємства. Чи вже є, можливо, там якась теж діяльність? Це індустріальний парк. Бо є технопарки, індустріальні парки. Відповідно, так, ми оголосили конкурс, є управляюча компанія. Управляюча компанія досить, в принципі, така потужна. В них є офіс в Варшаві. Я був теж з директором Варшавського відділення, зустрічався. Ми говорили про можливості для залучення закордонних інвесторів. На сьогодні ми дуже щільно працюємо над документацією, тому що треба там об'єднати і доєднати ще земельні ділянки для того, щоб був статус, і потім їх розділити так, щоб для потенційних інвесторів було легше інвестувати в менші земельні ділянки, бо там, ну, одним цілісним шматком 17 і 3 по гектара. От. Це різні призначення, так? Земельні ділянки. Призначення для індустріального парку мається на увазі, що вони хочуть об'єднати, долучити ще інші, тобто, щоб було 22 гектари з статусом. Це питання номер один. І далі його роз'єднати на 7 земельних ділянок для потенційних інвесторів з детальним планом території, щоб було видно, де буде дорога, і вже починати інвестувати в цю дорогу. Це в нас типовий грінфілд, тобто земельна ділянка вільна від забудови. Є в них там дискусії постійно і різні діалоги з потенційними інвесторами. Вже вони планують робити так званий там сухий порт, тобто для заморозки. І далі дуже багато речей, які пов'язані там з підключенням, з іншими процесами. Нещодавно були прийняті зміни в законодавство, і ми зможемо тепер вже фінансувати проектно-кошторисну документацію. От. Будемо чекати так само... Тобто спільно з управляючою компанією? Так. Будемо чекати також ясності і зрозумілості, чи будуть відшкодовуватися видатки на підведення комунікацій. Якщо ця... цьогоріч це буде відбуватися, ми відповідно так само будемо включатися і працювати. Ну, це вдовгу гра. Тобто це не магазин відкрити, це інституційна історія, тобто це правовідносини і взаємовідносини довірливі відносини органу місцевого самоврядування, управляючої компанії, уряду як гаранту і Верховної Ради. Тобто це така, гра вдовгу, але ми віримо в це, і максимальні всі інструменти місцевого економічного розвитку ми намагаємося застосувати. У нас є відповідальна особа, наприклад, за написання грантів на e-робота. Це грант, який надає центр зайнятості. Вже є результат. Ми буквально за 4-5 місяців підприємці міста Нововолинська отримали гранти на суму 12 мільйонів гривень з працевлаштуванням гарантованим близько 60 осіб. Це реальна робота, це моя передвиборча
обіцянка про створення нових робочих місць, дуже предметна, яка от, власне, має місце, коли ми допомагаємо підприємцям отримувати гранти, вони працевлаштовують людей і, відповідно, розширюють свої можливості і оборотні кошти. Попри те, що ми говоримо про довірливі відносини, ми з вами зараз спілкуємося в студії, на сторінках міської ради, безпосередньо на ваших, висвітлюються різні ситуації і не завжди позитивні. Міжнародна організація громадська, антикорупційна, Transparency International Ukraine, віднесла Нововолинськ чомусь до непрозорих міст в плані доступу до інформації, в плані ведення діяльності. Що вам відомо про цей рейтинг і чому так відбулося? Дивіться, попередній рейтинг іншої організації відніс нас там на друге місце по їхній шкалі. Треба розібратися, просто які запити вони давали насправді. Тобто, і подивитися. Там в цей перелік непрозорих міст попали ну, там, до 50 чи до 60 інших міст в Україні. Угу. Подивитися, яка ситуація і ну, наскільки це актуально на сьогодні. Тобто, там я не бачу ніяких проблем, питання в комфортності проживання. Ну, справді, до відкритих міст, так би мовити, віднесли не так багато в Україні. Гаразд, тоді до безпосередньо висвітлення інформації. Ви на своїй сторінці, безпосередньо це вже було висвітлено згодом і на сторінці Нововолинської міської ради, писали про ганебну ситуацію, яка склалася у стаціонарному відділенні догляду в Благодатному. Так. Там, власне, відмовляли у допомозі одному із пацієнтів. І що це за ситуація? Поясніть, будь ласка, детальніше, і як плануєте її вирішити? Тому що ви говорили, що будуть серйозні кадрові зміни в зв'язку із таким відношенням до пацієнтів. Ну, по-перше, треба, я повідомлю наших телеглядачів, що наш територіальний центр ставлять в приклад, зазвичай ставили в приклад, ну, по організації забезпечення там перебування осіб денного там та постійного перебування. І ця, ну, ситуація критична, якби була для всіх, кричуща. Відповідно, я видав розпорядження про проведення службового розслідування. Суть ситуації така, що є люди, в яких є там деменція, наприклад, і вони ведуть себе агресивно. Це питання вже визначення безпосередньо на місці вони мають, чи ці люди можуть перебувати в закладі, чи ні. Це перше. І друге, це, власне, потенційно хамське відношення там директора, наприклад, от, і цього закладу. Тому безпосередньо до тих людей, які так, мають хворобу. Так? Так. Тобто тут треба зрозуміти, що ці люди, старші люди, які там перебувають, вони віддали своє життя, здоров'я, молодість для побудови нашого міста. І вони заслуговують найкращого відношення. От, тому треба тут детально розібратися. Я був особисто, я спілкувався з, ну, так би мовити, клієнтами, пацієнтами цього закладу, з керівництвом, з, значить, з обслуговуючим персоналом. Ну, тобто тут треба не приймати таких, знаєте, треба прийняти, вірніше, виважене рішення. Службове розслідування має закінчитись до кінця цього тижня. Я публічно розкажу А, Б, С, Д. Тобто якщо в нас ну, люди з, там, з деменцією можуть перебувати, але вони ведуть себе агресивно, то це не це місце, так? І вони можуть собі, наприклад, нашкодити, і таким чином десь підставляючи персонал. Це теж може бути, да? Інша ситуація, якщо персонал десь не додивився, ну, тут треба робити кадрові висновки, там, чи зміни, чи дисциплінарні стягнення. От, там є створена комісія за участю депутатів, заступника міського голови. Я думаю, що ми публічно про це все розкажемо. Тим паче, що в нас є ідеї розширювати, бо сам територіальний центр на початок, до початку там активної фази воєнних дій мав 39 пацієнтів, зараз більше 50, в тому числі переселенців. Це величезне навантаження і, власне, на самих
на самообслуговуючий персонал. Ну і, звичайно, нам треба думати за розширення. Ми вже шукаємо нові шляхи, грантові можливості, позабюджетні кошти для того, щоб ще один об'єкт взяти і почати там здійснювати ремонтні роботи, розширити. В цьому питанні зрозуміло. Продовжу, з вашого дозволу, про медичну систему. Так. В місті і в громаді йдеться про те, що має бути кластерна лікарня десь у Володимирському районі. Або у місті Володимир безпосередньо, або ж вона може бути так само і у Нововолинську. Коли я спілкувався із міським головою Володимира, він, звісно, сподівається на те, що кластерна лікарня за класифікацією буде все ж у його місті. Угу. Яка ваша позиція щодо цієї ситуації? Ну, дивіться, є постанова Кабінету міністрів України, в якій написано, що кластерні, ну, заклади, статус кластерної лікарні надається закладам в районних центрах. Тобто чорним по білому законодавець, уряд написав, що це перший критерій. Угу. Ну, і зрозуміло, Нововолинськ не попадає під цей критерій, тому що колись дуже давно, або не дуже давно, на жаль, попередній міський голова не зміг переконати під час адміністративної реформи, що центр району має бути в Нововолинську, в місті, яке там в півтора рази більше за Володимир. От, і так сталося, що ми не є центром району. Ми по цьому критерію не підходимо. По інших критеріях ми підходимо абсолютно під статус кластерності. Далі губернатор, тобто голова військово-цивільної адміністрації, подає подання в Кабінет міністрів для, з пропозиціями по тому, де мають бути розміщені кластерні лікарні. І він це може робити, опираючись на дані. Я свідомий того, що вони приймуть правильне рішення для того, щоб кластерна лікарня була в Нововолинську. Це нічому не суперечить. Може бути кластерних лікарні дві, може бути три в районі, може бути чотири, тобто обмежень немає. Головне, щоб було обґрунтування. Угу. Наша Нововолинська лікарня потужна, ми працюємо там в ногу з часом, в нас є приймальне відділення, яке було, до речі, побудовано і відкрите головою ВЦА ще в 2020 році за кошти державного бюджету і по програмі президента України «Велике будівництво». В нас є багато дуже потужних відділень, в нас є, окрім приймального, відповідно, інфекційне відділення, в нас є пологове відділення, тобто тут всі карти, да, в руки, власне, голові ВЦА Погуляйкові, і ми подали всі розрахунки, ми подали всі дані, це все є, тобто воно все відкрито, все публічно, ми потужні насправді. От. І в цій ситуації я далекий від думки, що власне вони приймуть таке рішення, тобто фактично закриють, бо якщо не буде цього статусу, ми не зможемо отримати дофінансування, нові ці, змушені будемо з міського бюджету, а в нас він не такий потужний, як в інших містах, де є розміщені військові частини, так? От, відповідно, я далекий від думки, що губернатор захоче закрити, да, Нововолинську міську лікарню. Це безглуздя, як на мене. Чи може все ж таки бути ситуація, що буде просто дві кластерні лікарні? Звичайно. Це нічому не суперечить. І є приклади, де я впевнений, що і зараз є дискусія, щоб там і в Ковальському районі було дві кластерні лікарні, в Луцькому там і ще більше буде районів. Ну, тобто, це все в їхній силі. Ми подали всі документи, було безліч нарад. Я ініціював приїзд сюди заступника міністра кілька разів. У нас був міністр приїзд так само по цьому питанню. Безліч разів був голова департаменту охорони здоров'я, заступниця губернатора. Всі ці дані є, все є. От. Я тільки єдине застерігаю, щоб не було ситуації, коли, не дай Бог, голова ВЦА буде причетний до закриття там пологового відділення. Я впевнений, що цієї ситуації він не допустить. Зрозумів і почув вас. Ще одна ситуація, яка шириться громадами і взагалі по всій Україні. У Нововолинську так само заборонили діяльність УПЦ МП Православної церкви Московського патріархату. Як будете діяти далі?
Тому що, на жаль, наскільки я розумію, ця заборона в один день не зупиняє діяльність Московської церкви в Україні. Ну, перше, це рішення на часі. Цього вимагали виборці, цього вимагали депутати міської ради. Єдине, до чого я закликаю, це не допустити якоїсь междоусобиці, бо це абсолютно неправильна позиція рішення. Друге, в нас є, відбулися дискусії з настоятелями. Я був категоричний, кажу, переходьте, будь ласка, в, ну, в, під, Православну церкву, під Православну церкву України. Проблем немає, і все зніметься. До речі, в нас 9 і 10 травня на Волині, власне, Володимирський район, в місто Новолинськ, приїжджає з своїм душпастерським візитом Епіфаній Блаженніший. Відповідно, ми будемо зустрічати. Це перший історичний візит Блаженнішого, власне, в місто Нововолинськ. Він відвідує три храми 9 травня. Вся інформація буде в нас на наших ресурсах. Щодо цього рішення, там є пункти, ми їх виконаємо. І ну, далі вже з їхньої сторони буде там ситуація, подивимося. Чи справді це допоможе вирішити на місцевих рівнях ось ситуацію з московським патріархатом? Дивіться, не говорячи лише про Нововолинську міську раду, а на вашу думку загалом? Я думаю, що це такий, знаєте, метод, ну, нічого не діяти, це не вирішення, да? Просто нічого не робити. Я думаю, що це один з варіантів, з 10, 20, 30 варіантів, те, що ми можемо робити на місцевому рівні і повинні це робити. Бо коли прийдуть хлопці з передової, вони запитають. І не дай Бог, якби я не хочу допустити того, щоб хтось зайшов в храм і почались якісь, ну, складніші або страшніші процеси. От, тобто тут, на цьому етапі, ми повинні визначитись, хоча це, ну, не проста зовсім історія, і в Нововолинську, і в інших громадах є храми, там, які були довгий час і з іншим статусом. От, я налаштований на діалог, на дискусію, відкритий абсолютно, і тут без проблем. Перейду до наступного питання. Шукав я у різних групах про Нововолинськ інформацію, що пишуть взагалі мешканці, і натрапив на допис от одного із мешканців Нововолинська, і він пише. І одразу в нас є відео, до речі, він зняв на місці події його допис. Одні мешканці прибирають, запускають рибу, планують облаштовувати рекреаційну зону, а інші з протилежного боку кар'єрів облюбували місце, на жаль, як ми бачимо на відео, для сміттєзвалища. Таке, на думку пана Віктора, на голову не налазить. Чи відомо вам про цю ситуацію? І, можливо, вдасться якось її вирішити? Я так розумію, що люди або ж певна якась конкретна особа вирішила на цьому місці влаштувати просто сміттєзвалище посеред природи. Дивіться, ми боремося з стихійними сміттєзвалищами і, з, власне, намагаємося впровадити таку культуру, значить, поводження зі сміттям. Перше, на 15-му мікрорайоні ми повністю замінили всі контейнери, поставили нові, ті, які закриваються, купили два сміттєвози, зараз третій в дорозі, теж докупляємо. Наступний етап – це мікрорайон Шахтарський, теж повністю. Ми купили в минулому році два преси на пластик і докупляємо цьогоріч контейнери окремо на пластик. У нас стоять просто такі, значить, ємності для викидання, такі куби. Це буде окремо, і ми за допомогою цих пресів формуємо куби і здаємо цей пластик релокованому підприємству, яке приїхало до нас з Маріуполя. Воно, відповідно, його дробить і передає. Тобто це, якби, в наш внесок в сортування сміття. Далі, ми закупили уже, ну, так звану фотоловушку, тобто камера, яка фіксуватиме, для того, щоб ось такі випадки, такі мешканці недобросовісні, це не тільки з міста, це і з сільських громад, вони викидають, не платять за сміття, а потім нам необхідно буде все одно. Це, знаєте як, ми, якщо і будемо, ми зобов'язані будемо там чистити, хоча це дуже складна історія, тому що дуже глибокий цей кар'єр. Ну, видно, що дуже... І, ну, технологічно це важко.
І ми все одно будемо використовувати кошти територіальної громади, тобто кошти платників податків. Тобто ці люди, які працюють на підприємствах, отримують заробітну плату, і з заробітної плати сплачують податки, ми з цих податків, замість того, щоб зробити, наприклад, дорогу в селі Низькіничі чи в іншому селі, ми змушені будемо ці кошти витратити на те, щоб це сміття забрати. Угу. Бо, ну, і вони, це ж вони заплатять тільки дорожче, і довше. От. Плюс ми з цих же коштів заплатимо штраф за те, що мешканці це роблять. Це дуже проста, якби на мене, арифметика. Інших грошей немає в громади, як кошти платників податків. Тому всі, хто це роблять, вони просто не розуміють, що вони шкодять собі і гальмують таким чином розвиток. Ми, відповідно, реагуємо. Є приписи муніципальної варти, є так само реагування з інших структур. Далі будемо, в нас вже є позитивні зміни там в районі колишньої вулиці Чехова і Островського. Ми там уклали прямі угоди, відповідно, зліквідували там три навіть таких смітника, і машина приїжджає, люди безпосередньо там в певний момент, в певний день виставляють сміття і його забирають. Це якби в приватному секторі. Наступним етапом це буде, за прикладом Луцька, до речі, закупівля індивідуальних контейнерів, де вже ці пакети не будуть стояти просто на дворі, де собаки будуть там їх розносити, а будуть все це в контейнерах. Та сама історія чекає наші села, села нашої територіальної громади, в дуже близькому майбутньому, в півторарічному, тому що ми стаємо, ми вже є, отримали кандидатство на членство в ЄС, а в них дуже зарегульоване це законодавство. От дуже. Ми навіть не усвідомлюємо, яким чином, що нас чекає в плані управління відходами. Як щодо конкретної ситуації, чи візьмете ви її на олівець і спробуєте з'ясувати? Звичайно. Звичайно, тобто ми там однозначно вжимо всіх заходів для того, щоб виявити цих недобросовісних людей. І ви вже згадували під час нашої розмови про те, що Нововолинськ отримав один великий автобус, який ви плануєте пустити до дач, для того, щоб зручно було людям доїжджати, особливо на вихідні, наскільки я розумію. І цих автобусів має бути декілька. Водночас у місті запускається електронна система оплати за проїзд. Люди до цього мусять теж якось звикнути, як це відбувалося. Тут вже декілька разів згадували Луцьк як приклад. Тут теж певний час люди звикали до цього. Водночас це потрібно для обліку. В першу чергу, наскільки розумію. І, власне, з інформації з офіційної, з нововолинської сторінки в соціальних мережах, пише, що пільгові категорії населення отримають персоніфіковані картки безкоштовно в управлінні соціального захисту населення. І, відповідно, таким чином перевізники будуть отримувати кошти за кожен дотик, коли людина заходить. Як далі, як швидко ця система вже буде впроваджена? Угу. Буквально днями я читав про те, що встановили перший термінал для продажів карток в Нововолинській міській раді. Ми насправді доганяємо те, що треба було зробити років 10 тому. Угу. От, ми зараз впроваджуємо, це не нова історія для України. І вже давним-давно ввійшло в культуру в європейських країнах. Перш за все, моя зацікавленість найбільша, щоб люди, мешканці нашої громади, пільгових категорій, незахищених, вони й далі могли користуватися проїздом в транспорті, так як завжди, да? Зручно. Ми хочемо спробувати ліквідувати оці ганебні черги, які там утворюються для перевезення пільгових категорій. Тобто в нас там є можливість до двох пільговиків возити в маршрутних таксі. Тобто коли перевізник відмовляється брати біль. Так, вони утворюють додаткову чергу, і особливо там в ринкові дні, вони окремо стоять. І це. Тобто ми хочемо спробувати, щоб кожний пільговик міг проїжджати і відшкодовувати по факту. Бо зараз йде розрахункова система, ми не знаємо, чи ми забагато платимо, чи замало. Тобто воно все легально, законно, але хочеться персоніфікувати. Щодо самої системи оплати, це картки, це валідатори. Тобто так як ми розраховуємося вже, в принципі, останніх, 7-8-10 років в магазині, в будь-яких інших установах, так само тут. Приходиш чи карткою,
чи телефоном, чи іншим засобом ти оплачуєш цей приїзд і їдеш. Або маючи картку проїзну, поповнюєш рахунок і, відповідно, теж тобі буде списуватись, головне валідувати його там і це все. Тобто, я впевнений, що за 2 місяці ми адаптуємося і більш-менш люди уже... Ну, це стане звичкою. Mm. От. Далі наступний етап – це буде там вересень-жовтень, коли прийдуть, тобто повернуться до користування послугою учні. Mm-hmm. От. Там буде ще один етап, я думаю. Mm. І далі все. Тобто для них теж будуть пільгові картки? Ну, пільговий приїзд. Mm. Сама, вартість пільгового приїзду. Сама безпосередня система вже працює. Ти правильно розумієш? Так, так, так. Так, тобто вже на сьогодні можна отримати картку і можна нею їздити і оплачувати. Єдине, що зараз ми працюємо в тестовому режимі. Uh-huh. І далі, ну, якби, я думаю, що до кінця року ми будемо це робити. До кінця року можна буде в тестовому режимі працювати, а далі вже буде тільки безпосередньо, ну, якби, так, як і скрізь так є. Uh-huh. Тобто ти, коли валідатором, це одна ціна, якщо за готівку, це там в 1,5 рази більше. Зрозуміло. Досить такий зручно і те, що однакова система, наскільки я розумію, стоїть у Нововолинську, в Володимирі і в Луцьку. Так. І картки, оскільки безпосередньо компанія, яка займається з встановленням цієї системи, будуть діяти теж одразу в 3 місцях. Mm-hmm. Тобто, якщо в Нововолинську купити картку, нею, якщо на ній будуть гроші, можна буде скористатися і в Володимирі, і в Луцьку. Дивіться, зараз не готовий сказати, але я думаю, що технічно, швидше за все, так як ви говорите. Впевнений в цьому, бо перевіряв інформацію, оскільки там однакова компанія, це буде працювати. В додатку в цьому телефоні, в CityCard, я думаю, що можна просто обрати місто і розрахуватися. І одразу питання тоді безпосередньо про транспорт. Чи буде він так само оновлюватися? Тому що, коли ввели подібну систему у Луцьку, коли стало менше зайців, так би мовити, ті, хто їздять безкоштовно, бо їх почали теж ловити, адже вони не валідували свою картку, то люди дуже висловлювали багато питань щодо безпосередньої якості транспорту, тому що їм довелося там купувати додаткову картку, поповнювати її, тобто це можливо десь на початку якісь і незручності. І от, власне, чи будуть нові маршрутки? Дивіться, всі маршрутні автомобілі, які їздять в Нововолинську, це приватний автотранспорт. Я ставлю жорстко питання, щоб приватники доставали гроші з, якби, десь з матраса і оновлювали цей автопарк. Угу. Чому? Тому що наші мешканці хочуть отримувати якісні послуги. Це не голослівні мої слова. Я бачу і моніторю всі скарги. В мене є прийом громадян. Я реагую на ці звернення і звертаюся. З другої сторони, звичайно, ми пропонуємо всім перевізникам так само відкритий діалог. У нас є людина, яка пише проекти. У нас є, ну, інші інструменти. Там зараз знову 5-7-9 відновлюється там програма кредитування, інші речі. Я розумію, що це не за один раз. Але ми переконуємо в діалозі, тому що це має бути така, якби, рівноцінна, да, історія з ними, щоб вони оновлювали. І один з підприємців, якби, дослухався, оновив 2 автомобілі. Вони не нові, мається на увазі, але вони комфортабельніші, німецькі закупили, і ми, ну, і зараз наступна вимога вже є, тобто вони вже адаптовані до потреб маломобільних груп, людей з інвалідністю, там можна заїжджати візочком, передбачено одне місце, і люди просять, щоб ми змінили графіки. Тому що, щоб вони розуміли, що вони в цей момент можуть їхати. Зараз ми теж перебуваємо в діалозі зі всіма перевізниками, щоб стабілізувати графіки на цих 2 автобуси, а на інші це. Ми готові допомагати їм. Допомагати – це, я не хочу, щоб ними сприймалося це, що ми якось в штики, але з іншої сторони, ну, мешканці теж, я вже, ну, якби, замучився чути, що там якийсь бруд в маршрутках, якийсь там, у нас був випадок десь на початку року, що шасі відвалилися, ну, тобто, ми розуміємо цю історію. Я колись був свідком такої ситуації просто на вулиці. Та-та-та, ну, тобто, і тут ми за те, щоб, і навіть готові допомогти їм якимись там методами для того, у нас є програма підтримки підприємництва. Тобто ми готові сісти і поговорити про це відверто.
Дякую вам, що завітали сьогодні. Дякую, що відповіли на усі мої запитання. Я бажаю вам успіху у всіх тих проєктах, які розпочинаєте. Ну і, звісно, в боротьбі за якісний транспорт у Нововолинську. Дякую вам, дякую всім нашим телеглядачам. Мені дуже приємно, що ви слідкуєте за соціальними мережами міської ради і міського голови. Підписуйтеся на сторінку міського голови в телеграм-каналі і фейсбук-сторінка міської ради. Ми там максимальну інформацію розміщуємо прозоро, в незалежності від рейтингів. Дякую вам. Дякую. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання до нашої розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.